Доброго дня! Мене звати Олег Авєрін і це наш перший тест-драйв для сайту «Факти ICTV». Сьогодні ми спробуємо дещо відійти від звичайного формату відеоогляду та за допомогою всього лише 5 фактів спробувати сформувати загальну картину про автомобіль. Сьогодні ми тестуватимемо Mitsubishi ASX у версії з 1,6-літровим двигуном, 5-ступеневою механікою та приводом лише на передні колеса. Отож, до фактів. Перше. Mitsubishi ASX у версії з переднім приводом можна сміливо назвати хетчбеком з якостями компактного позашляховика. Монопривідна версія ASX є яскравим прикладом спрощеної версії повнопривідного кросовера, яка слугуватиме гарною альтернативою останньому лише в умовах асфальту та максимум пересічної місцевості. Якби мене попросили охарактеризувати Mitsubishi ASX у версії з переднім приводом одним словосполученням, я би назвав його бордюрним позашляховиком, адже не дивлячись на відсутність повного приводу, в нього залишились якості, характерні кросоверам та позашляховикам. І зараз ми це перевіримо. Отож, у нашої версії ASX залишився кліренс 195 мм, який дозволяє нам без проблем заїжджати на бордюри, з'їжджати з них і не хвилюватися про цілісність бампера та захисту двигуна. Окрім цього, у нас є перевага перед низькими седанами при виїзді із засніжених пасток, у які частенько потрапляє автомобіль після нічної зимової парковки. Третім моментом, на який би я звернув увагу, є витрати палива, які виробник заявляє у змішаному циклі 6,1 літра на 100 км шляху та у режимі траси 5 літрів на 100 км. Звісно, витрати пального, заявлені виробником, відрізняються від реальних показників. Наші заміри на трасі показали результат 6,5-7,0 літрів на 100 км шляху. У міському циклі наші заміри показали результат 7,5-8,0 літрів. Звісно, це залежить ще й від стилю водіння, швидкості та інших індивідуальних якостей пілота. Четвертим фактом у Mitsubishi ASX, який би я відмітив, є комфорт при проїзді нерівності. Високий рівень комфорту досягнутий завдяки поєднанню самої по собі м'якої підвіски та вдало підібраних 16 дисків, які теж допомагають зменшити наслідки від їзди по ямам. І нарешті останнє, п'яте, що ми підмітили у цьому автомобілі, це його багажник. Об'єм його складає приблизно 420 літрів. Реально ми туди розмістили дві великих дорожніх сумки, сумку з найнеобхіднішим і навіть сноуборд. Щоправда, для сноуборда нам довелось пожертвувати одним пасажирським місцем та скласти спинку сидіння. Підводячи підсумок, хочеться сказати, що тестова версія Mitsubishi ASX буде гарною альтернативою для людей, які хочуть кросовер і не хочуть переплачувати за повний привід. Причому не хочуть переплачувати як при покупці, так і при експлуатації. Монопривідний Mitsubishi ASX все ж підійде більше для асфальту. Для бездоріжжя варто подумати про повний привід. Повну версію тест-драйву читайте на сайті «Факти ICTV».